Виставка «Ковдр та килимів, виконаних у техніці печворк», відбулася в обласному музеї мистецтв, що у Кропивницькому. Усього представлено зо 30 виробів з перероблених джинсів. Це спільна благодійна ініціатива міжнародних донорів, місцевих благодійників та учнів професійного ліцею сфери послуг. Виставка називається «Клаптики добра», до якої долучилися наші учні ліцею, це і волонтери, і внутрішньопереміщені особи. 40 учнів 2 місяці виготовляли, створювали отакі вироби, які будуть передані майбутнім мамам, які в цьому році народжують малюків. Ковдру, що її виконала власноруч, показує учениця ліцею Вікторія Холіна. Як матеріал використовувала старі джинси. На пошив виробу пішло з 10 пар. Було дуже цікаво, але коврик він великий, а квадратики маленькі. Тут 64 таких квадратика. То під кінець вже була геть заморена, і мені вже геть не хотілося нічого робити. Але на початку і в процесі було дуже цікаво. Серед учнів ліцею 42-річний Микола Бутенко. Наразі отримує практичні знання, що знадобляться чоловікові у власному бізнесі. Техніку клаптикового пошиття освоїв із задоволенням. Саме ця робота – це моя робота, яку виконував власне я. Розмір 1,10 на 1,40 метра, да, синтепонова підкладка. Да, тут виворітній матеріал, а це вже джинс. Десь день я це вирізав, потім другий день пішов на те, щоб ці полоси між собою скріпити. І, власне, третій день вже пішов на те, щоб зробити виворітню сторону цього виробу. Ковдри, призначені для новонароджених малюків, виготовляли в рамках виробничої практики. Матеріалом забезпечили волонтери. Усього зібрали близько 300 кілограмів джинсів. Виставка триватиме у музеї мистецтв до вихідних. Згодом всі вироби передадуть в Центр матері і дитини. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.